Наближається сьома річниця кривавої неділі у Дніпрі. Так охрестили події 26 січня 2014 року під Дніпропетровською облдержадміністрацією. Планували мирне віче, а стався натомість шестигодинний штурм. Чиновники підготували близько 200 так званих тітушок з палками і битами. І, власне, їхня поява спровокувала мітингарів на з'ясування того, що відбувається. Гість актуального інтерв'ю сьогодні Павло Хазан, безпосередній учасник тих подій. Давайте разом пригадувати і оцінювати ту історію. Моє вам вітання. Доброго дня. Як безпосередній учасник тих подій? Як воно вам запам'яталося? Е, ну, воно запам'яталося на все життя. Звичайно, і буду про це розповідати е, нащадкам. І, звичайно, що. Це був певний, я вважаю, етап в побудові демократії в Україні. І я думаю, що незалежність просто так надається. Тому це один із етапів побудови нашої незалежності. А от те, як на це, скажімо, далі мають реагувати судова гілка влади, це вже дуже серйозне питання. Добре, наскільки я пам'ятаю, в тих подіях ви навіть були травмовані, отримали так. проблеми з Зіром. Да, так? так. Як зараз почуваєтеся? Ну, чи, чи є наслідки тих подій ну, Безумовно, Безумовно. Наслідки будуть на все життя. І, звичайно, про це я пам'ятаю кожного дня. Минула влада мала достатньо багато часу, аби зробити. В цій історії, сумній історії для незалежної України, крапку, але цього не сталося. Е, на жаль, і майже сім років минуло, і тої крапки, яку очікує суспільство, ми також не отримали. Але е, все ж таки, 6 січня 2021 року Кіровський районний суд Дніпра виправдав. Колишніх місцевих правоохоронців від певних звинувачень в організації групових дій, що призвели до грубого порушення громадського порядку в січні 2014 року. Цитую: не доведено, що в діянні обвинувачених є склад кримінального правопорушення. Мова йде про Сергія Третякова і Сергія Хутарного. Це колишні керівники одні з керівників міського. Управління та обласного управління ще міліції тоді. Розумію, що е, ці особи могли би бути і інші особи, е, і зараз е, маємо те, що маємо, тобто від будь-яких звинувачень е, ці особи усунуті. На ваш взгляд, чому так сталося? Е, я думаю, що е, досі судова гілка влади не працює так, як має працювати. Так, як працює судова гілка влади в Британії, Франції, Сполучених Штатах, ця гілка влади має бути незалежною. І от ми бачимо свідчення того, що немає незалежності в судах і немає ефективної роботи судів. І треба додати до цього, що насправді це ж не тільки ці міліціянти. Які е, просто стали ЦАПами відбувайлами насправді в цій ситуації. Е, насправді то багато людей, які були задіяні в процес організації е, побиття е, мітингувальників, і побиття, і слизогінний газ, і бранзбоїт, яким нас е, там намагалися відштовхувати від будівлі облдержадміністрації. Насправді був на той момент голова облдержадміністрації, голова облради, які, власне, і були основними менеджерами в цих процесах. І, звичайно, що вони отримували певні вказівки від адміністрації з Києва, від кабінету міністрів, від очільників, які на той момент керувалися Януковичем та його поплічниками. Багато. Політиків, які бували в цій студії, ну, згадую принаймні, пана Луценка. Коли він сидів тут, доволі цікаво цікаве речення пролунало з його вуст, що усі, хто винен в тих подіях, має бути покарані. Потім у пана Луценка була можливість. Принаймні слідкувати за розслідуванням подій у якості генерального прокурору, але цього теж не сталося. Чому на ваш погляд? Ну я вже про це сказав. Це неефективна робота і судової гілки влади, і я думаю, що і прокуратури, і тих людей, які мають і повинні слідкувати за цими процесами. Ми бачимо те, що стосується подій на Майдані у Києві. Ситуація дуже схожа. Події на Майданах інших міст. Ситуація дуже і дуже схожа. І знову ж таки, зараз ми бачимо, що е, чинна влада, я маю на увазі е, Кабінет міністрів, Верховну Раду України починає е, якось по-іншому взагалі говорити про події на Майдані. І е, зараз ми чуємо, що лунають деякі заяви від проросійських політиків. чи Відверто російських найманців, які е, служать Росії, російському уряду на території України, про те, що Майдан насправді це був якийсь злочин, що ті люди, які вийшли на майдан, вони злочинці і е, таке інше. Тобто, такі заяви зараз все більше і більше лунають. Тому, е, звичайно, що суспільство має е, дуже прискіпливо і дуже уважно дивитись е, і придивлятись над тим, що відбувається. Чому ця історія особисто вас навчила? Який досвід Е, Досвід дуже багато різного досвіду. По-перше, це досвід того, що людина, громадянин в Україні, не захищена як громадянин. І, звичайно, що подібні історії трапляються і в інших країнах, які є демократичними. Але все ж таки, ми говоримо про Україну і ми. Робимо максимально так, щоб Україна була демократичною державою і щоб права людей в Україні були захищені. Отже, якщо люди виходять на демонстрацію на мирний протест, то їх права мають бути захищені. Не можуть використовувати зброю чи будь-які засоби, які можуть нанести шкоду здоров'ю та життю цих людей. А це відбулося, і звичайно, що і Майдан, взагалі, Майдан в Києві, Майдан в Дніпрі, в інших містах. Я, звичайно, що я був в Києві, не тільки в Дніпрі. Звичайно, що він нас, по-перше, навчив те, що треба виборювати незалежність, виборювати свої права, права треба захищати, і не все так просто. І потім, оскільки прийшлося, потім незалежність захищати ще із, із зброєю в руках. То звичайно, що це я би сказав, що це комплексна річ, тому що у нас якось так цей майдан перейшов у війну з Росією, і насправді це скажімо та такий ланчу для ланцюжок подій, в якому наш ворог, Російська Федерація, був в задіяний в Майдані. Також. Якщо говорити про події саме 26 січня 2014 року у Дніпропетровську, ще тодішньому, чи можна вважати, що поставлена крапка, чи будуть апеляції, чи якісь певні е, дії відносно громадськості, яка не задоволена таким результатом, е, я думаю, що громадськість не може бути задоволена таким результатом, незважаючи на те, що е, навіть і не всі е, Організатори цих процесів були притягнуті до відповідальності. Це перше питання. Ми про це регулярно згадували. І я, до речі, ще будучи депутатом обласної ради минулого скликання, неодноразово про це згадував продовж сесії, коли ми. Заслуховували доповіді прокурора області, очільників поліції області. Ми їм задавали такі питання, я і мої колеги-депутати. Тому, звичайно, що такі питання ми будемо задавати. Я думаю, що ми, ми не можемо погодитися з такими рішеннями. Але ну якщо де юре і де факто, то перед тим же хуторним і третьогом сьогодні потрібно вибачатися представникам держави, адже ну. Доведено, що вони не винуваті, як в цьому питанні? Е, ну, е, питання дійсно дуже спірне, і тому е, е, ми не можемо. Звичайно, що є, якщо ми говоримо про те, що є незалежна, як я вже на початку сказав, є незалежна судова гілка влади. Звичайно, що рішення суду ми можемо просто дискутувати, але рішення суду є е, таке, що має бути виконане. І це і є принципи демократії. Але ж. Якщо громадськість буде незадоволена, то будуть далі якісь процеси. А те, що стосується вибачення перед ними, ну знову ж таки, перед нами насправді ніхто не вибачився перед тими людьми, які постраждали на майдані. які Туди прийшли, які якимось чином були люди, які були затримані, які сиділи за ґратами, які е, постраждали через травмування або поранення? Ніхто перед нами не вибачився. Тому це перш за все питання щодо нашої держави, щоб вибачитися перед тими людьми, які були на майдані, які просто постраждали. На ваш погляд, чи може бути ця справа? Коли-небудь об'єктивно розслідувана, і усі, хто винен, покарані. Ну, ми на це завжди сподіваємося. Ми ж завжди сподіваємося на те, що в Україні буде побудована така демократична система, в якій судова влада буде дійсно незалежна і буде приймати адекватні рішення, спираючись на норми верховенства права, на чинну конституцію, на міжнародні конвенції і на норми законодавства. Звичайно, ми, ми цього прагнемо, і ми на це сподіваємося. Якщо ви вже згадали про саме побиття майданівців того дня, як. З ким спілкуєтесь, чи взагалі обурило таке рішення і інших? Ну звичайно, обурило. Всіх обурило не тільки людей, які сильно постраждали, так а всі, всіх людей, які брали участь в цих процесах, тому що люди вийшли захистити демократичну державу Україну, і саме тому такі рішення людей обурюють. Перші ваші кроки з однодумцями. Куди будете звертатися? Чи будете звертатися? Адже терміни тієї ж апеляції, вони ну, мають. Ну, звичайно, є терміни по апеляції. Ну, будемо спілкуватися з юристами, що нам порадять для того, щоб далі ці процеси якось. Ну, дати якусь юридичну силу, це перше. але в будь-якому разі є суспільна думка і є реакція суспільства взагалі на, на ці процеси, в незалежності від того, яке буде рішення суду, навіть остаточне рішення суду. Якщо говорити про рішення саме від 6 січня 2021-го, чи знайомилися ви з матеріалами справами справи? Ні, ні. ні, з матеріалами справи я не знайомився. Я просто знаю про те, що от взагалі таке рішення було прийнято. Пане Павло, не можу не спитати, для кого такий вирок вигідний в українському суспільстві? Перш за все, такий вирок дуже вигідний для нашого ворога Російської Федерації. Це ворог, який вбиває наших солдат на зоні, в зоні розмежування. І це той ворог, який намагається знищити Україну зсередини, і робиться все можливе, вкладаються. Ресурси, великі кошти в проросійські партії, в різні проросійські сили. Це не тільки якісь окремі політики чи окремі партії, які на сьогоднішній день є наявними, і в органах державної я маю на увазі в Верховній Раді, в інших радах, і це багато різних громадських організацій, рухів, які намагаються зсередини Україну розхитати. І е, зробити будь-які різні диверсійні і терористичні дії е, внутрі України. І звичайно, що такі речі е, дуже вигідні таким проросійським політикам, і, зокрема, ворогу тим, хто дає їм е, безпосередньо вказівки. Е, тому що е, для е, цих людей е, важливо, щоб України не було. Е, мета Кремля, мета. Уряду Російської Федерації знищити Україну і зробити так, щоб ця територія просто належала їм. Тому я думаю, що тільки, тільки таким силам може бути вигідне таке рішення. Дуже дякую, що знайшли змогу. Завітали до нас. Ну і сподіваюсь, що все ж таки справедливість, а ми зараз ратуємо саме за це в Україні і в судовій гілки буде панувати. Дякую, дякую вам. Дякую. Ну а глядачам 9-го каналу. Нагадаю, що у нас у гостях був Павло Хазан, безпосередній учасник подій 26 січня 2014 року. Говорили про криваву неділю у Дніпрі. Дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і до зустрічі у вівторок ввечері.